функціонує 1774 навчальні заклади. Усі вони піддаються обстеженню. Дві хвилі обстеження. Перша хвиля пройшла в липні, інша повинна закінчитись до середини серпня. Після першої хвилі обстеження усі навчальні заклади, усі укриття, які були перевірені комісією, в склад якої входить також і ДСНС, керівники цих об'єктів отримали акти, де були прописані недоліки, які їх треба усунути. Висновки щодо того, скільки об'єктів, які об'єкти будуть готові вже до початку навчального сезону, ці висновки вже будуть після завершення другої хвилі обстеження, які пройдуть до середини серпня. Наразі, якщо аналізуючи ті обстеження, вже які були, ми повністю висновків робити, звичайно, не можемо, але приблизно половина навчальних закладів, які будуть готові до відкриття, якщо вони приймуть таке рішення, що навчальний сезон все-таки почнеться. Дуже великою проблемою є те, що не у всіх навчальних закладів є укриття і відсутні приміщення, які можна пристосувати під укриття, тобто відсутні навіть елементарні підвали. Такі школи, вони вже автоматично, навчальні заклади автоматично відкриватися не будуть. Зараз, спілкуючись з усіма керівниками, вони максимально намагаються привести свої укриття до належного стану. Тобто зараз зарано ще казати, що там є конкретні проблеми, які не можуть усунути. Це вже буде дійсно нам ясно, коли вже буде друга хвиля обстеження. Тоді вже буде зрозуміло, що змогли прибрати, які недоліки змогли усунути, які не змогли.